Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, у цій порі новини для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться просто зараз. Дніпропетровщина залишається у трійці лідерів за кількістю нових інфікованих на COVID-19. Минулої доби захворіли 478 жителів області. Найбільше з них у Дніпрі – 399. Далі – Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград. В Україні ж за минулу добу діагностували понад 13 тисяч нових випадків коронавірусу. Натомість більш ніж 10 тисяч українців вже одужали. Найбільше інфікованих наразі в Одеській, Львівській, Київській, Харківській областях та столиці. Таким чином, за показником захворюваності на добу, наша країна посідає 11-те місце в світі та 3-те у Європі. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, медсистема в Україні працює на межі. 11 областей вже у червоній зоні і ситуація погіршується. У лікарнях обладнали 67 тисяч ліжок з киснем, більше половини з них вже зайняті. В нас зараз достатньо напружений період. В наших лікарнях перебуває більше 47 тисяч хворих на коронавірусну хворобу. Ми збільшили вже кількість ліжок і потужності нашої медичної системи до просто неймовірних цифр. В нас ліжок з киснем в країні складає, кількість ліжок з киснем складає більше 67 тисяч. І це вже ми дійшли такого певного такого пределу, бо певної межі і збільшувати далі просто немає куди, тому що інші хвороби не робили канікул, і їх треба також лікувати. А от імунізували від COVID-19 майже 300 тисяч українців. Майже 21 тисяча з них – мешканці Дніпропетровщини, це переважно медики. Стали в чергу на щеплення понад 29 тисяч жителів регіону. Записатися на вакцинацію можна, нагадуємо, за допомогою порталу «Дія», зателефонувавши до контакт-центру МОЗ або ж у сімейного лікаря. Не потрібно ставати в чергу медикам, освітянам, соцпрацівникам, мешканцям інтернатів та будинків для літніх людей, а також військовим. Працівникам Нацполіції та Нацгвардії, рятувальникам і прикордонникам їх і так імунізують найближчим часом, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Фольксваген влетів під фуру. Аварія сталася на трасі Дніпро-Павлоград близько 4-ї ранку. Легковик врізався у вантажівку МАН неподалік повороту на Богуслав. В автотрощі постраждав водій фольксвагену. У нього травма голови. Чоловіка відвезли до Павлоградської міської лікарні. Через ДТП вранці був ускладнений рух на цій ділянці дороги. А от у Дніпрі спалахнув цех на одному з підприємств. Інцидент стався близько 7-ї ранку в районі проспекту Богдана Хмельницького. Обійшлося без жертв та постраждалих. На місце прибули рятувальники 5-ї та 19-ї пожежних частин. Як з'ясувалося, займання виникло всередині цеху. Горіло побутове приміщення, де знаходилися речі працівників. Пошкоджена металева конструкція та балковий кран. Пожежу ліквідували через півгодини, однак що саме стало її причиною, з'ясовують. Цієї неділі, 11 квітня, у світі відзначатимуть День визволення в'язнів нацистських концтаборів. Дату встановили в пам'ять про повстання в'язнів концтабору Бухенвальд, яке відбулося 11 квітня 1945 року. Полонені тоді зуміли зібрати саморобний радіопередавач і зв'язатися з командуванням 3-ї армії союзників генерала Паттона. Незабаром передові частини американців увійшли в табір. Цей день і став міжнародним днем звільнення в'язнів фашистських концтаборів. Всього фашисти збудували понад 14 тисяч концтаборів. У них перебувало понад 20 мільйонів людей із 30 країн світу. 12 мільйонів не дожили до звільнення. Серед загиблих 5 мільйонів громадян СРСР, а також 6 мільйонів євреїв з різних країн світу. Найбільша кількість концтаборів на території України – це табори для військовополонених. Загалом налічують понад 240 таборів для військовополонених. Лише в нашому місті було два значних таких табори. А разом з тим існували табори для примусових робіт і окрема категорія – це з кінця 41-го, класично в 42-му році –
на території окупованої Польщі було створено табори смерті. Тобто спеціальні місця з спеціальною технологією масового вбивства, про які ми в такому загальному розумінні знаємо про існування газових камер і крематорій. Чверть століття на службі людям. Їхні підопічні різні за віком та вдачею, але всі потребують турботи і тепла. Тому головний принцип роботи цих фахівців – повага до кожного. У Кам'янському відзначили 25-річчя від дня заснування трьох територіальних центрів міста. Зараз під опікою тамтешніх спеціалістів майже 3 тисячі кам'янчан. Деталі в наступному сюжеті. 25 років тому в Кам'янському створили 3 центри соціального обслуговування – Дніпровський, Заводський та Південний. Вони допомагають тим, хто цього найбільше потребує – ветеранам, літнім, самотнім, багатодітним родинам, сім'ям атовців та дітям з інвалідністю. Для цього у ТЕР-центрах працюють відділення соцадаптації, допомоги вдома, надання грошової допомоги. А також з 2019 року в місті створена транспортна послуга в територіальній центрах соціальне таксі, якою користуються 156 осіб з інвалідністю. Урочистості з нагоди ювілею ТЕР-центрів пройшли в місцевому ЦНАПі. Працівників соціальних установ привітали зі святом та вручили подарунки, що полегшать їхню роботу і підвищать якість надання послуг. На даний час в нашому центрі на обслуговуванні знаходиться 1146 громадян, які потребують нашої допомоги. Також 26 дітей знаходяться у нас на обслуговуванні. Ми отримали чудові подарунки, які ми обов'язково застосуємо в нашому центрі, вони нам стануть у нагоді. В територіальному центрі у нас працюють 5 відділень, яких обслуговується щорічно 1300-1400 осіб. Окрім техніки, що допоможе ТЕР-центрам у роботі, їхнім співробітникам також вручили вітальні листи та подарунки від міського голови Андрія Білоусова. Сьогодні у нас свято, свято створення наших територіальних центрів в 3 районах міста. Вони вже багато років функціонують, важко. Хочеться підтримати в їх такий святковий день, хоч якимись подарунками, тому за дорученням міського голови я їх привітала. Вони отримали такі чудові подарункові набори, які необхідні в їх праці. Тому хочеться їм побажати здоров'я і терпіння. Це головне в їх роботі. Зараз на обліку у структурних підрозділах 3 територіальних центрів Кам'янського майже 3 тисячі містян. Анна Гієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому поки все. Бажаю вам гарного настрою на весь день та натхнення. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і до зустрічі.